6 найбільш невибагливих багаторічних кущів. Дуже часто запитують, які посадити рослини на ділянці, щоб вони були гарними, формували привабливий вигляд саду і вимагали мінімум догляду до себе. А мінімум догляду – це що? Це не вкривати на зиму, не підстригати і не підживлювати, хіба що поливати залишиться. В цьому відео я розповім вам, які чагарники декоративні не тільки все літо, а й мають ефектний вигляд взимку. За кілька секунд ви дізнаєте 6 не те, щоб невибагливих, я б навіть сказала невмирущих чагарників, які ще й повторно цвітуть. Завдяки цьому відео вам буде простіше планувати посадки. Тут на каналі ми даємо все без води, тільки корисні поради та ефективні методи догляду за садами від досвідчених садівників. Підпишись просто зараз. Ще обов'язково дам у цьому відео, крім списку рослин, інформацію, як їх легко поєднати один з одним і якими багаторічниками їх можна доповнити. Але це буде наприкінці відео, обов'язково додивіться до кінця. Почну, мабуть, з однієї з улюблених рослин ландшафтних дизайнерів – спірею. Це один з найефективніших квітучих листопадних кущів для саду. Їх цінують за стабільну декоративність і невибагливість. Можна сміливо сказати, вони надійні, як швейцарський годинник. Спіреї відрізняються за кольором, формою і розміром. Сьогодні представлено величезну різноманітність – це чагарники з рожевими та білими суцвіттями. Причому білі – це справжній фонтан під час цвітіння. У спіреї відрізняється розмір і форма лискових пластинок. Взагалі всі вони бувають різьблені, більш гладенькі, розрізняються за кольорною гамою і термінами цвітіння. Тільки з однієї можна створити гармонійну композицію з сезонними змінами акцентів. Зараз ви дізнаєтесь, як. Практично всі спіреї прекрасно ростуть як на сонячних місцях, так і в напівтіні. Виняток становлять тільки строкаті форми. Вони можуть втратити забарвлення листя за умови нестачі сонячного світла. Ряболисті – це ті рослини, в яких листова пластина може бути забарвлена в різні відтінки зеленого кольору, або представляти поєднання зеленого з білим, рожевого, жовтим та іншими кольорами. Єдиний догляд, якого потребує спірея, це обрізати відквітнувші суцвіття. Це подарує кущу повторне цвітіння і продовжить декоративність вашої композиції. Розповім про мої улюблені сорти спіреї. Спірея сіра – Grevsteim. І спірея японська – Darts Red. Зараз про кожну детальніше. Почнемо з ніжної красуйні спіреї сірої – Grevsteim. Це чагарник висотою близько 1,5 метра і до 2 завширшки. Особливістю даного сорту є плакучі гілки. Вони повністю всипані ромашковидними маленькими квітами і ще мають широкі, маленьке листя, які дозволяють кроні залишатися прозорою і ажурною. Цвіте спірея сіра у квітні-червні, а повторно зацвітає у другій половині літа. Спірея Grevsteim стане прекрасним компаньйоном у композиції з хвойними видами рослин. Також дивовижні з неї і монопосадки, тобто з одного виду рослин. За рахунок нейтрального білого кольору її можна і потрібно додавати як світлу пляму в композиції з декоративно-листяними рослинами. Такими можуть бути яблуні декоративні, похреплітник діабло, червоні та жовтолисті види барбарису. Вона внесе свіжість в групу і додасть кольору. Спірея японська Darts Red. Це низькорослий вид чагарнику. Заввишки доросла рослина досягає до 80 см, а діаметр крони – до 60-80 см. Влітку вона зацвітає пурпурно-рожевими суцвіттями, які густо покривають пагони і виглядають дуже ефектно. В кінці літа можливе повторне цвітіння. Це універсальний чагарник для саду. Вона стане чудовим компаньйоном у кам'янистих садах як рослина першого плану, як бордюрна рослина вздовж доріжок та у моногрупі. Приклад шикарної молодоглядної композиції зі спіреєю японською Darts Red я дам трішки пізніше. Рослина прекрасно піддається стрижці і тримає форму. Ці красуні спіреї є в наших каталогах рослин. Ви можете придбати саджанці з гарантією якості, сортності та цвітіння аж на 3 роки. Всі умови, ціни ви можете прочитати за посиланням в описі під цим відео. А також у нашому інтернет-магазині представлено більше 5000 різних рослин. Можете вибрати собі рослину, яка сподобається, а вибрати, повірте, є з чого. Всі рослини у нас безпосередньо з Голландії. І довіряти ви теж можете сміливо, адже на ринку Флоріум більше 15 років. Так що переходьте на сайт та обирайте.
Ще один невибагливий чагарник і не менш мною улюблений – це перстач. Рослина поширена, так, але невибаглива і яка має декоративний ефект. Цвіте аж до випадіння снігу. В природі буває різної висоти і забарвлення – білі, жовті, помаранчеві, ніжно-рожеві і червоні суцвіття. Взагалі всі перстачі дивовижні та вирізняються тривалим цвітінням аж до перших заморозків, як я вже і сказала. Та що вже казати, він і під сніг іде з квітами. Де ви її можете застосувати? Це ідеальний чагарник для озеленення дитячої зони. Він невибагливий, неотруйний, без колючок та ще й цвіте багато і рясно. Перстач підійде в якості солітеру. Можна додати в кам'янистий сад, використати як бордюрну рослину в композиції на передній і середній план. Плюс вона ще відмінно поєднується з хвойними видами і заграє новими барвами. Я люблю лаконічні кольори і відтінки, особливо білі. З таких можу порекомендувати перстач або цвут. У нього ромашковидні суцвіття, які повністю покривають кущ, коли цвітуть. Висота близько 1 метра, ну або трошки менше, близько 80 сантиметрів. Виглядає приголомшливо будь-якій композиції. Взагалі білий колір, він пасує до будь-якого іншого та освіжає. Ще мені дуже подобаються перстачі з ніжно-рожевим кольором, наприклад, Беліссіма. Ідеально для переднього плану, як бордюр і на альпійських гірках. Єдиний догляд за перстачем – його потрібно омолоджувати, періодично вистригати товсті і старі пагони. Більше нічого робити не потрібно. Дорогі садівники, а мені от цікаво, всі, хто дивиться нас зараз, підписані на наш канал? Якщо не підписані, то давайте, будь ласка, виправимо цю нечесність, бо ми стараємось для вас, робимо корисні відео. І ви, постарайтесь, будь ласка, підпишіться на нас, нам це дуже важливо. Наступна рослина в списку найневибагливіших – гортензія. Тут теж можна розгулятися, бо видів немало. Мої улюблені види – це деревоподібна і волотиста. Великолисткова – теж заслуговує на увагу. Але сьогодні мова про ті рослини, за якими необхідний мінімальний догляд. А за цією красуною вам потрібно буде носитися, вибачте, як курка з яйцем. Ну, давайте зупинимося докладніше на більш невибагливі гортензії. Гортензія деревовидна – це чагарник висотою приблизно 1,5 метра з величезними суцвіттями-шапками. Цвітіння в гортензії деревовидної тривале із другої половини літа по осінь. Причому під сніг вона теж піде із суцвіттями. Їх можна обрізати, а можна залишити, щоб вони доповнювали зимовий пейзаж. Гортензія деревоподібна – це рослина, після якої про догляд можна практично забути. Єдине, що важливо і потрібно зробити – це навесні зрізати біля основи слабкі стовбури, залишивши 6-8 найсильніших. Це дасть змогу кущу утворити сильні пишні суцвіття. Як я казала раніше, без гортензії на ділянці нікуди. Їх можна міксувати за кольором, формою суцвіть, термінами цвітіння і досягати композиції тривалої декоративності. Є сенс гортензію висаджувати групами по 3-5 штук. Вона стане шикарною рослиною переднього плану для посадки сосен, прикриваючи їх оголені стовбури і в композиції будь-якої складності та складу. За що люблю гортензію? Так це за те, що вона підходить як для хвойних, так і для листяних дерев. Гортензія волотиста не менш прекрасна. До того ж, у неї набагато більше сортів, ніж у деревовидної. Є низькорослі і високорослі сорти. І, звісно, різне забарвлення. Суцвіть – біле, рожеве, червоне, салатове, лимонно-жовте. Але найбільша особливість цього виду в тому, що суцвіття до осені змінюють колір. Деякі рожевіють або набувають темніших, ближче до бордового відтінку. Відео про те, як правильно обирати для себе гортензію, про їх види та нюанси догляду, у нас є на каналі. Переходьте після перегляду цього відео по посиланню в описі і вибирайте собі ідеальну гортензію на ділянку. Гортензія волотиста також невибаглива, як і деревовидна. Вона стане шикарним компаньйоном під кроною у лісному пейзажі, у поєднанні з хвойними і в монопосадках. До речі, особливо я люблю якраз цей прийом з монопосадками, тобто посадками з одного виду рослин. Це виглядає дуже вишукано і відразу звертає на себе увагу. Беріть собі на замітку. Чесно кажучи, краще взяти 3 гортензії, ніж 1 гортензію, перстач і 1 похороплідник, наприклад. У всій красі перед нами гортензія постає в другій половині літа. У догляді невимоглива, але варто наприкінці сезону, тобто всередині осені, зрізати відцвілі суцвіття. Хоча, в принципі, під зиму вона може піти із суцвіттями, але тоді обрізку треба буде зробити навесні.
Розповім вам про ще один цікавий чагарник в саду. І всі його знають. Це чубушник або ж жасмин садовий. Називають його так, тому що він неймовірно пахне. Пахощі жасмину наповнюють весь полісадник. Навіть проникає у дім через відкриті вікна. Цвітіння жасмину не тривали, приблизно 2 тижні. Але якщо висадити рослини з різними термінами цвітіння, то ви зможете насолоджуватись ними більше місяця. Чубушник швидко розростається, перетворюється в великі кущі і може закрити собою будь-яку не дуже гарну будівлю. Пухироплідник – це вкрай популярна рослина для озеленення. Її використовують як у міських просторах, так і в приватних садах. Багатьом полюбився сорт з пурпуровим кольоровим листям або жовтим. Певнена, вони практично в кожного є в саду. Зараз виведена величезна кількість і інших сортів більш низкорослі, з насичено-морквяним кольором листової пластини або ж з більш складними відтінками пурпурового. Ви можете використовувати його як завгодно. Він стане прекрасною рослиною для створення живоплоту, причому не тільки формованого, а й вільно зростаючого. А також відмінно підійде як фонова рослина для менш високорослих видів. Плюс він, звичайно, додасть барв у композицію. При цьому всьому він максимально невибагливий. Єдине, що потрібно розуміти, це рослина з кольоровими листочками, тому в півтіні може втратити цю особливість. Нагадую, що всі строкаті рослини та кольорові сорти висаджуємо винятково на сонячних місцях. Бересклет або бруслина – це надійна рослина, яку можна використовувати для створення основних елементів ландшафту – від наземних покровів до живоплотів. Головним плюсом також є те, що бересклет вічно зелена і витривала рослина в нашому кліматі. Листя восени забарвлюються в червоні і багряні кольори, що дає додаткової декоративності кущу. Строкати листя деяких сортів пропонує яскраве шоу круглий рік. Чагарник максимально невибагливий і плюс до всього він прекрасно росте і розвивається в умовах затінення. Дивовижна і невибаглива рослина. Є, правда, один нюанс. Я не можу не попередити, тому що всі частинки рослини отруйні. Смерть він не викличе, але от усілякі розлади – цілком. Тому якщо є діти та собаки – акуратно. Як я говорила раніше, бересклет гарний у тіні. Низькорослі види, наприклад, часто стрижуть у формі кулі чи парасольки, і він дивовижно тримає форму. А ще ним класно оформляти парадні частини саду. А тепер я хочу з вами поділитися варіантами малодоглядних композицій за участю цих чагарників. Малодоглядна композиція для ділянки номер 1. Основна рослина буде сосна. Може бути звичайна або чорна. Праворуч розташуйте 3 чубушника, ліворуч 3 спіреї. У підбивку до чубушника візьміть 3 спіреї японські і внизу розмістіть ялівець повзучий. Композиція номер 2. Тут по центру композиції посадіть сосну. Праворуч від неї декоративну яблуню і спірею сіру. А в передній частині композиції можна висадити ялівець та волотисту гортензію, яка, як я вже казала, закриє собою стовбур сосни. З лівого боку посадіть спірею і внизу композиції перстач або цвут. Дорогі садівники, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте нам лайки, пишіть коментарі, а також пересилайте це відео своїм подругам. Нехай вони створюють квітники своєї мрії. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам всього доброго, процвітання вам і вашому саду.